16 липня 2022 року, після століт геноциду, організованого Росією, який призвів до мовної окупації великої частини України, рідна мова вчергове за останні 3 роки переходить у контрнаступ. Цього дня набирають чинності окремі норми закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Також 16 липня 2022 року уповноважений із захисту державної мови зможе накладати стягнення на фізичних осіб за порушення закону. З 16 липня 2022 року набувають чинності зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо мовного питання. Це є важливо, тому що відтепер, з 16 липня, штрафуватимуть не лише заклади, а й конкретних осіб, державних службовців та суддів, голів військових адміністрацій та держслужбовців будь-яких рангів. Набувають чинності зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до яких уповноважена особа має право накладати штрафи на всіх, хто порушує мовний закон. У разі недотримання законодавства для громадян і організацій передбачено штрафи і адміністративні стягнення. Щодо розмірів штрафу, то особа, яка вчиняє дане адміністративне правопорушення, вона може бути притягнена до відповідальності і сплатити штраф у розмірі від 3400 до 8500 гривень, це якщо вона вчинила вперше. Якщо особа вчиняє дане адміністративне правопорушення повторно, то ця сума штрафу складає від 8500 гривень до 11900 гривень. Процедура фіксування адмінправопорушення дуже проста. Процедура, згідно якої притягають до адміністративної відповідальності державних службовців, є дуже простою. Вона чимось нагадує фіксування адмінправопорушення на дорозі, а саме складається з таких етапів. Це сам факт фіксування адміністративного правопорушення. Надалі складається адміністративний протокол, далі надається повідомлення та ухваляється постанова. Так як і будь-яка постанова суду, вона може бути оскаржена в суді, тобто людина може доводити свою невинуватість, аргументуючи якимось певним чином. Офіс уповноваженого із захисту державної мови здійснюватиме моніторинг і має право накладати штрафні санкції на видання за порушення норм 25 статті закону про функціонування української мови як державної. Як діяти, якщо ваше право на отримання інформації чи послуг державною мовою порушене, розповіла адвокат. Накладати штрафи на правопорушників має право лише мовний омбудсмен та 3 його заступники. Але звернутись за тим, що мовне питання, мовний закон було порушено, може будь-яка особа, вона може звернутися скаргою до омбудсмена в письмовому вигляді протягом 6 місяців із дня вчинення адміністративного правопорушення. Наголошуємо, всі кошти, які будуть сплачені згідно даного адмінправопорушення, будуть скеровані до місцевого бюджету, що є позитивним внеском в економіку України.